Молодіжний центр «Освіторіум» Дніпропетровської обласної ради став одним з регіональних майданчиків першого і головного ступеня формування та надання безкоштовної адресної допомоги усім, хто її потребує під час пандемії коронавірусу, малозабезпеченим сім'ям, незахищеним верстам населення, пенсіонерам, а також усім, хто на сьогодні опинилися у складних життєвих обставинах. Благодаря ініціативі голови обласної ради Святослава Васильовича Олейника ми начали волонтерское движение, привлекаем людей с бизнеса, привлекаем фермеров разных. Мы очень им благодарны за то, что они всячески нам помогают. Конкретно к нам на территорию привозят продукты, которые нам предоставляют там фермера. И формируем пакеты, формируем списки людей, которые в данный момент наиболее ждут эти пакеты. И с помощью наших волонтеров, наших друзей с университета внутренних дел, медицинской академии и спортсменов, просто, которые вызвались помочь, доставляем эти продукты. В принципе, вот в данный момент мы так помогаем. Матеріальну допомогу у вигляді усіляких продуктів харчування, овочів, миючих і санітарно-гігієнічних засобів та інших предметів, необхідного щоденного першочергового вжитку, що її безкоштовно надають бізнесмени, меценати, агрофірми та інші немайдужі підприємства різних форм власності і громадяни, розфасовують прямо на території молодіжного центру волонтери, переважно студенти Дніпровських державного університету внутрішніх справ і медичної академії та спортсмени-добровольці. В рамках роботи координаційної центру ми приєдналися до волонтерської акції спільно з обласною Дніпропетровською радою та долучилися до роздачі пакетів харчування людям, котрі потребують цю допомогу. Далі власними силами і транспортом волонтери доставляють допомогу безпосередньо тим, кому навкрай необхідна, у першу чергу за адресами, що надходять від соціальних служб регіону, лікарень, дитячих будинків. Подібне знаходить вдячний відгук, навіть розчулений, пошану за турботу і увагу, якими оточують усіх нужденних у цей непростий час історії людства. Плакали, они были очень счастливы и очень благодарны, действительно. То есть, и это то, что действительно нужно, и жалко, что мы можем организовать такие маленькие объемы. Если бы всем, это было бы прекрасно вообще. Конечно, хочется поблагодарить всех тех, кто оказал помощь, оказывает и будет ее оказывать. И хотелось бы, чтобы таких людей было больше, потому что нуждающихся в данный момент очень много.